Вона дуже хороша, дуже гарно пояснює і робить уроки дуже цікаво. Вона розуміє, як з дітьми можна говорити, домовлятися. Вона нас підтримує, і коли нам треба про щось поговорити, вона на заняттях і за межами нас може підтримати в будь-який момент. Вона завжди нас підтримує, вона дуже добре поясняє, і вона завжди може дати хорошу пораду. Дівчата-учениці, хто в якій школі, долають граніт науки. Розповідають про своїх улюблених вчителів. Для когось вчитель-порадник, провідник у доросле життя, для когось друг чи просто дорога людина. А що таке бути педагогом, до якого тягнуться діти, добре знає пан Михайло. Майже 40 років біля школи. Викладаю в школі фізику і астрономію. Це дуже простеньке, значить, треба любити дітей, треба поважати ту місцевість, де ти проживаєш, людей поважати, то десь потім повертається і від людей, і від дітей. Учні, так би мовити, я чувствую, вони вдячні. У день вчителя чоловік отримав обласну премію імені Августина Волошина як один із кращих у своїй галузі. 40 років стажу, 25 у колективі. В цілому заохочення виділили для 17 вчителів. Крім того, керівники краю нагородили кращих освітян області відомчими відзнаками та грамотами. Семеро закарпатських освітян були нагороджені відомчою відзнакою – нагрудним знаком Василь Сухомлинський. У рамках святкування вчителів чекав цікавий концерт від вихованців. Після урочистостей освітяни діляться, як вдається зацікавити учнів та знайти з ними спільну мову. І стати не просто вчителем, а справжнім другом та порадником. Я задоволена своїм життям, задоволена своєю роботою, тому що я на роботу щодня ходжу як на свято. І мені здається, що без моєї роботи мене, напевно, не було того життя. І справді вчитель не просто професія, а покликання. Варто сподіватися, престижність фаху з роками тільки зростатиме і фінансово в тому числі.